місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, визнати обраним депутатом Мукачівської міської ради 6-го скликання наступного за черговістю кандидата в депутати у виборчому списку Мукачівської міської організації політичної партії «Фронт змін» Ілтя Едуарда Михайловича, 1984 року народження, громадянина України. Цю постанову надіслати до Центральної виборчої комісії та оприлюднити через засоби масової інформації. Хто за цю постанову? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Зібралися, там кожного напередодні великодних свят вдома дуже багато роботи, організаційних питань, особливо до жінок. Дуже вам всім дякую, хочу вам побажати всім щастя, здоров'я, миру вам і вашим родинам, сім'ям, сімейного благополуччя і любові вам всім.